На позачерговій сесії депутати прийняли рішення про податки і збори на 2022 рік. Там були різні думки, будь ласка, прокоментуйте, чому це було необхідно. Хотілося звернутися до мешканців міста, все ж таки прокоментувати дане рішення, чому ми його ініціювали, чому ми його прийняли. І взагалі по податкам і зборам, які в нас діяли в нашому місті протягом останніх 4 років. Дійсно, місто Сміла займає, мабуть, одне з останніх місць по деяким податкам і зборам. Зокрема, по єдиному податку ми займаємо 57 місце в області, по ставці податку на нерухомість ми займаємо 55 місце в області, по земельному податку більш-менш у нас стабільна ситуація, тому було прийнято таке рішення. Дійсно, на 2022 рік деякі податки і збори місцеві збільшуються. Зокрема, це перший податок з доходів фізичних осіб. Хотілося б розпочати, що, чому ми їх взагалі почали аналізувати, чому збільшувати. От в цьому році ми спільно співпрацюємо з обласною державною адміністрацією, спільно працюємо з нашим народним депутатом Завітневичем про залучення коштів з державного бюджету, з обласного бюджету міста Сміла. Останній мій візит до очільника області було, знаєте, неприємно себе почувати в його кабінеті, тому що от у нас вийшла ситуація, ви знімали сюжет, по вулиці Пермській змило асфальтобетонне покриття, тому ми звернулися до очільника області про те, щоб виділили кошти на ремонт асфальтобетонного покриття в розмірі 3 мільйони гривень. І коли заходимо до Олександра Олександровича, в нього папки йдуть по всім ОТГ, він відкриває папку, і де резерви є надходжень по податкам і зборам. Він мені відверто каже: пане Сергій, дивіться, у вас по ПДФО найнижчий відсоток в області, якщо в Черкасах, Білозір'ї, Балаклеї, в Березняках ставка податку на єдиного податку з другої групи підприємців складає 20%, то в Смілі вона до сьогодні залишається 10%. І це так само приймають депутати на місцях? Так само приймають депутати міських рад, депутати ОТГ. На сьогоднішній день 10%, хотів би пояснити в грошовому виразі, це складає 600 гривень. Платить підприємець другої групи оподаткування. 600 гривень, я не рахую, що це великі значні кошти. Якщо, для прикладу, старший чи молодший медичний працівник, вчитель найнижчої категорії, двірник навіть на комунальному підприємстві, він своєї заробітної плати сплачує на сьогоднішній день 1200 майже гривень, тому що це ПДФО 18%, 1,5% військового збору. Це складає 1200, а підприємець сплачує 600 гривень. Я не кажу, що підприємці у нас заможно живуть, їх не так і багато. Були різні думки, що можуть підприємці закритися, можуть взагалі перестати працювати, але збільшення до 20% на сьогоднішній день, якщо це буде в 2022 році заробітна плата в розмірі 6 тисяч гривень мінімальна, то це буде 1200 гривень. Я думаю, що це незначне підвищення. Але для міського бюджету це в загальному дасть нам резерву близько 5 мільйонів гривень залучити додатково коштів до міського бюджету, які ми перенаправимо, направимо чи на благоустрій міста. Ми вже з депутатами разом будемо вирішувати, куди ми їх будемо направляти. Тому нам з обласного бюджету завдяки губернатору вдалося залучити там 11,5 мільйонів гривень на ремонт доріг. Це сюди вже 14,5, тому що сюди війшла Пермська, вулиця Чмиренка, вулиця Перемоги частково, вулиця Севастопольська. Ну і крім того, завдяки народному депутату нам з державного бюджету вже п'ятницю оголошені торги управління капітального будівництва обласної державної адміністрації на суму 262 мільйона на ремонт нашої Н-01. 17 серпня планується розкриття тендерних пропозицій. Якщо все буде гаразд, то в вересні місяці можливо підписання договору і в нас почнеться велике будівництво у нашому місті. Тому це спричинено тим, що люди питають, а ви використали свої резерви? А ми дійсно свої резерви не використовуємо, тому що у нас податок на нерухомість у нас для населення взагалі не було його, для житлових, нежитлових будинків, для квартир, для підприємств і підприємців податок на нерухомість був мінімальна ставка, тобто незначний був. Тому, знаєте, спекуляції були різні, що ми будемо оподатковувати і собачі будки, і сараї, і гаражі. Я хотів би озвучити, що це неправда. Якщо будинок знаходиться під одним фундаментом, під одним дахом знаходиться гараж, дійсно він входить в житлову площу. Але ця ставка податку, яку ми прийняли, вона не така значна. От, зокрема, по квартирам
Я для прикладу виписав, щоб люди зрозуміли, які це будуть суми, тому що озвучують різні суми. Якщо квартира, для прикладу, 67 метрів квадратних, на 60 квадратних метрів застосовується пільга. Оподатковуватись будуть тільки 7 метрів квадратних. 7 метрів квадратних в грошовому виразі – це буде 113 гривень 75 копійок в рік. В місяць людина повинна буде сплатити 9 гривень 48 копійок, при умові, якщо вона є єдиним власником цієї квартири. Якщо у власності квартира, наприклад, на мені, на дружині, на дитині, або на мені, на дружині, пільга застосовується для кожного 60 квадратних метрів. Тому оподаткування не буде застосовуватись. Якщо будинок, для прикладу, пільга для будинків 120 квадратних метрів, якщо будинок там 150 метрів квадратних, ну, у нас мало таких будинків, да, якщо вони є, то я не думаю, що вони є у людей пенсійного віку, то людина буде сплачувати 487 гривень 50 копійок в рік або 40 гривень 63 копійки в місяць, це маючи будинок 150 квадратів, і знову ж таки, якщо є один власник, якщо будинок у власності на чоловіковій дружині, тому пільга буде застосовуватися на чоловіка, на дружина 240 квадратних метрів, не буде оподатковувати 150 квадратних метрів. Це єдині, ну, два таких податка, які визвали ажіотаж і резонанс, тому довго у нас були з бюджетною комісією, з депутатським корпусом перемовини, розмови, але це нам дасть можливість залучити додатково близько 12 мільйонів гривень надходжень до міського бюджету в 2022 році. Це при умові, що будуть повністю сформовані, так, бази даних на цих власників домовладіння? Ну дивіться, що стосується бази даних. Ну от ми зараз займаємося цим питанням, я дійсно підтверджую там, ну, коменти в Фейсбуці про те, що не всі підприємці сплачують цей податок, зокрема податок на нерухомість, і не всі сплачують мешканці, не будуть сплачувати. Чому? Тому що податкова адмініструє цей податок з тих баз, які є в наявності. База от по нерухомому майну, вона, ну, комп'ютерна база, називаємо її так, яка в відкритому доступі є у податкової, вона застосовується з 2013 року, є комп'ютерна ця база. До 2014 року реєстри були бумажняні, тобто в БТІ вони знаходилися. Людина, яка перепродала, переоформила після 2014 року, вона автоматично попадає в єдиний державний реєстр і податково вже буде бачити. Та людина, яка в електронній базі, яка людина до 2014 року, ну, власність отримала своє майно і нічого з ним після цього часу не робила. Ці архіви знаходяться в БТІ. Ми зараз звернулися до обласної державної адміністрації, оскільки бюро технічної інвентаризації підпорядковано комунальному підприємству, яке підпорядковано обласній раді відповідно. Ми звернулися про те, щоб вони нам дали або доступ до архівів, або взагалі нам передали базу, для того, щоб ми самі могли формувати цю базу оподаткування. Так само і по юридичним особам, які мають у власності об'єкти комерційної рухомості, і інші об'єкти, ми також будемо це формувати. Що хотілося б зазначити, ми звернулися до податкової адміністрації, тому що я був на нараді у податковій, головував там Олександр Олександрович Скічко, де, ну, ми на найнижчих рівнях, да, і ми, звичайно, тягнемо на низ середньообласні показники. Тому ми з податковою домовилися про те, що вони будуть активно включатися з приводу перевірки підприємств, які здійснюють ліцензійні види діяльності. Це продаж алкогольня, продаж тютюну і продаж паливно-мастильних матеріалів. З податковими домовами, що до кінця цього місяця будуть здійснені перевірки, тому що не всі підприємці і підприємства, є аналіз, які сплачують, ну, акцизний товар, який також є надходженням, одним із основних надходжень до міського бюджету, не такі великі суми по деяким підприємцям, тому будуть здійснені перевірки. Тому прийняти такі рішення хотілося б заспокоїти просто людей, що, ну, в нас мешканців 60 тисяч, більше 60 тисяч проживає, підприємців другої групи, які ми змінили, там близько 800 осіб. Звичайно, ну, ці кошти будуть направлені на благоустрій міста, тому що у нас ситуація в місті з благоустроєм, звичайно, критична. Те, що розказують деякі люди, що от в Черкасах краще живуть і тому у них відповідно вищі податки, хотілося б зазначити, що у нас начебто 5 років поспіль були найнижчі податки, але місто
не розвивалося. При цьому всьому місто просто не розвивалося. Підприємців теж не додавалося. Підприємців також не додавалося, тільки підприємці закривалися. Тому моя суб'єктивна думка, що розвиток підприємств, підприємців, взагалі населення можливий, коли є благополучний стан міста, коли є правильний благоустрій, коли є дороги, коли є тротуари, молоді хочеться повертатися в це місто. Звичайно, робочі місця. Зараз ми проводимо перемовини і з нашим великим бізнесом, цей Континент групи, машинобудівний завод, про створення нових робочих місць. Але дійсно, на жаль, молодь виїжджає з нашого міста, тому було прийнято таке рішення, нехай, можливо, воно позитивне, негативне для когось, я думаю, що покаже час, але податки і збори у 2022 році будуть у нас встановлені відповідно, які я зазначив. Крім того, земельний податок ми для сільськогосподарських угідь, у нас їх небагато по місту, але є. Ми піднімаємо ставку податку для СГ земель на рівень 12%. Це максимальна ставка, яку ми могли підняти. Чому так? Тому що ми провели земельний аукціон буквально в минулому році. Якщо проводимо аукціони, у нас ставка податку збільшується навіть більше, ніж 12%, десь 15%. А ті договори, які були укладені до нас, попередньою владою, по деяким договорам ставка податку на СГ землі складала 1%, 3%. Тобто люди сплачували, для прикладу, ми розбиралися там з одним із підприємств, за 80 гектарів СГ землі в рік людина сплачує 35 тисяч гривень. Я не рахую, що це великі кошти для міського бюджету, тому що ставка податку була підписана попереднім керівництвом в розмірі 1%. Тому ми збільшуємо 12%. З 1.07 будуть укладені додаткові угоди, відповідно направлені підприємствам, сільськогосподарським товариствам, для того, щоб вони переуклали договори. І взагалі з 2022 року буде діяти ставка податку на свої землі 12%. Це також дасть додатково нам можливість залучити додаткові кошти до міського бюджету. Взагалі провели інвентаризацію всіх сільськогосподарських земель, встановили, що у нас деякі сільськогосподарські землі, десь приблизно 50 гектарів, взагалі самовільно займалися і ніде не обліковувалися. На сьогоднішній день ми їх інвентаризуємо і будемо проводити земельні торги, земельні аукціони для того, щоб передати їх. А на них якась діяльність проводилась, чи вони просто були безхозні? На деяких проводилась, по чуткам, знову ж таки. Ми знаємо, що там проводилась, люди кажуть, а там соняшник був, а там кукуруза була, хтось проводив, то вже історія, знаєте, кукуруза зібралася, ми вже ту кукурузу не побачили і соняшника того не побачили. Тому діяльність якась проводилась, ким проводилась, ми достеменно нам невідомо, але в цьому році ми проведемо торги земельні і у нас вже буде все в юридичній площині, все вірно і правильно. Я так розумію, ви розпочали з таких кардинальних реформ, що краще на початку своєї каденції так все зробити і потім вже побачити результат. Зрозумійте, люди, всі ми, я не говорю про людей, які там по ту сторону екрану, всі ми люди, всі ми хочемо змін одразу. Да? Не буває так одразу. Я згадую, навіть на сьогодні пройшло там декілька років президентства там Зеленського, да? Ми не вірили в те, що в нас будуть дороги, велике будівництво на дорогах. На сьогоднішній день ми бачимо, що велике будівництво є. Люди хочуть змін одразу. Зміни одразу не можуть бути. Чому? Тому що кардинально треба щось поміняти. Вони хочуть позитивних змін. Звичайно, позитивних змін. Але позитивні зміни одразу не можуть відбутися. Чому? Тому що у нас не робилося нічого для позитивних змін. По-перше, це якщо ми не вміємо заробляти, моє таке правило, нам потрібно навчитися економити. Да? Ми зараз здійснюємо максимальні заходи з економії коштів. Те, що там розписують, що ми там звільнили 20 працівників виконавчого комітету Смілянської міської ради, зекономили 3 мільйони гривень на заробітній платі, це там заробітна плата 50 тисяч гривень складає, це все брехня, тому що звільнені працівники у нас з 20 травня, ми в першому кварталі зекономили 3 мільйони гривень дійсно на фонді заробітної плати, тому що ми економимо. Це не лише звільнених працівників, а всіх працівників. Це не звільнених працівників, тому що перший квартал закінчився у нас 1 квітня, а працівники у нас звільнені з 20 травня, ми реформу закінчили 20 травня. Зараз ми будемо розпочинати другий етап реформи, ми не говоримо, що це кінець, зупинка, константа. Ми все-таки переформатовуємо управління, відділи і хочемо намалювати свою структуру,
свою схему управління. Ну, от, зокрема, відділ охорони здоров'я у нас також на попередній сесії ми скоротили відділ охорони здоров'я. Тим самим ми прорахували, що нам дасться економію близько 3 мільйонів гривень, якщо в фонді заробітної плати річному. Деякі працівники з відділу охорони здоров'я, звичайно, залишаться і перейдуть працювати у виконавчий комітет, але це буде не 17 осіб, це буде 3, можливо, 4 особи. Да? Тому ми, звичайно, будемо проводити зміни, будемо економити, ну і максимально старатися заробляти. Заробляти міський бюджет, не так багато у нас є ресурсів, на чому заробляти. Це перший наш основний ПДФО, податок з фізичних осіб громадян. Звичайно, нам хочеться, щоб максимально було створено робочих місць, щоб була легальна заробітна плата, щоб біла була заробітна плата, не в конвертах була. Тому нами створена комісія по легалізації та детінізації робочої сили. Вже на сьогоднішній день проведено за 5 місяців 270 перевірок. Якщо в порівнянні з минулим роком було проведено за рік всього 27 перевірок, то ми вже провели 279. Вдалося підприємців деяких, вони зареєструвалися фізичними особами-підприємцями, деякі підприємці найманих працівників зареєстрували, тим самим будемо збільшуючи це земельний податок. Єдине в нас негативне для нашого міського бюджету, можливо, негативний буде такий вплив мати, це наша Одеська залізниця, Шевченківський вузол, який знаходиться на території міста, вони дійсно оформлюють державний акт на землю, тим самим у нас може бути зменшення податку на землю на 25 мільйонів гривень. І десь якісь ці резерви, ці ресурси потрібно буде шукати. На сьогоднішній день поки що ми співпрацюємо з залізницею, але документи в них виготовляються. Я не знаю, чи це буде завтра, чи можливо в наступному році, чи через 3 роки, але нам потрібно шукати ресурси, шукати резерви. А у нас не так багато податків і зборів. Нам за ці податки і збори потрібно отримувати медицину, освіту, культуру, житлово-комунальну галузь, благоустрій міста. Тому перший це ПДФО, другий земельний податок, єдиний податок, перша, друга група підприємців. Ну, акцизний податок, ми по акцизному податку ми от проаналізували за 5 місяців. Ну, ми також знаходимося десь там, знаєте, не на найвищому рівні. Тому податкова, ми спілкувалися з ними, от, зокрема, там Уманський район, ну, я сумніваюся в тому, або Звенигородка, що вони більше п'ють, ніж і курять, ніж в Смілі п'ють і курять, да? Тому що в них акцизний податок більше за середньообласний акцизний збір за акцизний податок. У нас нижче, ніж середньообласний. Тому нам треба і тут наводити лад, тому що не всі, звичайно, і підприємці добросовісні, не всіх працюють касові апарати, не всіх працюють термінали, навіть по розрахунку картою, безконтактним зв'язком. Тому ми будемо звертаємось до податкової, хотілося звернутися і до підприємців, до мешканців міста, що хотілося, щоб всіх працювали касові апарати, що ми легально, коли купуючи чи цигарки, чи пиво, чи горілку, ми знаємо, що ми сплачуємо 5% акцизного податку, які йдуть, повинні йти, вірніше, в міський бюджет. А в деяких підприємців, звичайно, вони не йдуть в міський бюджет. Якщо це береться налічними грошима, то підприємець не завжди сплачує з налічки акцизний податок. А це наші надходження, це наш благоустрій. Тобто бачимо, що все ж таки колективної відповідальності ще треба повчитися смілянам. Так, як бачимо і по воді, що як почались перевірки, одразу знайшлись і незаконні підключення, і ті, хто безобліково брав воду, так само і в підприємців. Звичайно, так. Мені б сподобалося, знаєте, практика от Лисянки, наводила приклад податкова, практика Лисянка в галузі таксі. От там зібралися таксісти, да, всі ми їх знаємо. Ну, на сьогоднішній день ми поставили завдання першому заступнику про те, щоб навели порядок і в цій справі, зібрали активних, самих активних таксістів. Лисянки вони зробили просто. Зібрали самі активні таксісти, вони всі зареєструвалися підприємцями першої, другої групи, не буду говорити, не знаю, не бачив. Зареєструвалися підприємцями, вони просто нелегальних таксістів, вони, якщо хочеш працювати на ринку, піди зареєструйся. Тобто в Лисянки вже спрацювала свідомість. Піди зареєструйся, сплачуй податки в міський бюджет. І на рівні з нами працюй. Тоді відповідно буде і ціна 20 гривень, а не 15, так як у тебе, тому що ти не сплачуєш податки. Тому хотілося б відповідальності від підприємців, тому що багато, ну, навіть сьогодні підприємців приходить і каже, а я там знаю, що от в одного із підприємців незаконно або неоформлено працює працівник. Прошу, скажи прізвище, а я не скажу.
я не шестерка, я не здам. Ну, коли в нас буде відповідальність суспільна, соціальна, один перед одним, коли ми будемо все ж таки думати про себе, про своє місто, про свою країну, сплачувати відповідально податки, тому що податки, як на мене, це соціальний договір між владою, державою, бізнесом і взагалі мешканцями міста. Якщо ми відповідально будемо відноситися, то ми побачимо і розвиток міста. Звичайно, ми його не побачимо в цьому році в тих масштабах, які б люди ожидали, які люди хочуть, тому що ми закриваємо дірки попередні. Але я сподіваюся, що все ж таки за 3 роки ми покажемо результати, наше місто стане зеленим, гарним, благоустроєним, освітленим, тому що ми зараз проводимо масу робіт по освітленню міста. Ми все ж таки підприємство «Комунальник» вже місяць працює по освітленню міста. Ми провели торги, закупили і ліхтарі, і світильники, і закупили лампи. Ми зараз взяли практику, працюємо по мікрорайонам міста, не по вулиці, не поодиночно, не їдемо комусь закривати фонар, приймаємо заявки в управління житлово-комунального господарства, виїжджаємо на мікрорайон, відпрацювали. От, зокрема, ми на позаминулому тижні відпрацювали мікрорайон Яблунівка, чи на минулому, вже не пам'ятаю, повністю по мікрорайону Яблунівка, по всіх вулицях сьогодні горить світло. Кожен ліхтар, кожна лампа, тому управління житлово-комунального приймає заявки, відпрацювали інші райони і зараз складаємо заявки і будемо працювати. Звичайно, не так багато у нас проблематики, ми зараз усуваємо аварійну ямковість, ну, погода не дозволяє там повністю на 100% розгорнутися. Крім того, є процедури закупівель, від яких ми не дінемося нікуди, ну, от вони довго йдуть, як на мене, ми начебто й прискорюємося. Виготовлення проєктно-кошторисної документації займає там місяць-півтора-два. Проведення процедури закупівлі, знову ж таки, півтора місяця. Потім до виконання робіт, ну, але ми намагаємося прискорити ці процеси. По ґрунтовим дорогам багато нарікань. Хочу одразу попросити вибачення, і вулиця Орлова, і вулиця Віри Гордієнко, і вулиця Громова. Чесно, знаємо цю проблематику, але повірте, ну, в міському бюджеті просто коштів не вистачає на все. Їх просто немає. Тому їх хоча б грейдерують? Зараз в таку погоду, ну, от люди просять, але в таку погоду от грейдером це ми просто можемо поганяти калюжі. Тому треба, щоб хоча б воно трішки підсохло, потім ми, звичайно, прогрейдеруємо ці вулиці. Якщо ми, у нас все ж таки вийде проєкт 0-1, у нас буде асфальтної крихти дуже багато. Ми на сьогоднішній день поставили завдання управлінню житлово-комунального господарства відпрацювати графік, відпрацювати, по яким вулицям ми будемо завозити асфальтну крихту. Ніхто її не буде складувати на одному чи іншому підприємстві. Звичайно, для усунення якихось аварійних ситуацій ми там на підприємство «Водгеєво», на підприємство «Теплокомуненерго» і «Комунальник» якісь кількість асфальтної крихти завеземо, але ніхто її не буде складувати і потім, знаєте, ну, торгувати чи продавати її. Ми одразу, є такі плани, одразу завозити на ґрунтові дороги міста, одразу їх відсипати, грейдерувати. Будемо просити мешканців підключатися до даного питання, тому що на деякі вулиці ми можемо завозити, але не в силі будемо там розгорнути. Якщо буде ініціатива людей, деякі там квартальні комітети сьогодні звертаються і кажуть, ви ми нам завезіть, а ми вулицею вийдемо, там розкидаємо, розрівняємо, ми самі розберемося. Тому будемо звертатися до людей, але хочеться зазначити, що N01 у нас, ну, навіть по оптимістичним прогнозам не буде раніше, ніж вересні місяці. Ну, дай Бог, щоб вона була, тому що це масштабний такий проєкт на 260 в загальному 269 мільйонів. Це буде заміна освітлення, це буде заміна тротуарного покриття, заміна дорожнього покриття. Тому хотілося, щоб воно все ж таки відбулося. Ну, а ми цього дочекалися.